Привіт, друзі! Сьогодні у нас результати розіграшу до Міжнародного дня краси від компанії Джерелі. Нагадуємо, що буде аж 10 переможців, кожен з яких отримає наш суперпродукт. Ми вже вигрузили всі ваші коментарі за допомогою GetComBot'а та зараз будемо обирати наших переможців. Як ви бачите, спочатку коментарів було 366. Але оскільки у нас є певні критерії, зараз ми їх визначимо. Потрібно було відмітити одного, друга чи подругу, та тільки один раз, тому вибираємо таку позицію. Отже, загалом коментарів у нас залишилося 239. Зараз ми будемо генерувати випадкові числа і перших 10 випадкових людей і отримують наші подарунки. Отже, перше випадкове число – це 44. Вітаємо нашу першу переможницю і обираємо наступну. Чи наступного. Число 61. Вітаємо Наталю і обираємо третього переможця. Число у нас 146. Вітаємо Марію. Обираємо четвертого переможця. Число 237. Вітаємо Людмилу. Наступне число 58. Вітаємо Надію і обираємо нашого шостого переможця. Число 4. Вітаємо Оксану. Обираємо нашого сьомого переможця, число 117. Вітаємо Інну. Обираємо нашого восьмого переможця. Число 74. Вітаємо Анну. Обираємо нашого дев'ятого переможця. Число 95. Вітаємо Юлю. І обираємо нашого 10-го переможця. Число 136. І вітаємо Анну.